осінь вступила у завершальну стадію – передзим'я. І зменшенням світлового дня ми невпинно наближаємось до зими. Скандинавський антициклон разом з північним циклоном розвернули висотні повітряні потоки на північні. Тому у найближчі три доби очікується арктичне вторгнення. З наближенням антициклону до нашої території вітер стихатиме, утримуватиметься суха, сонячна, холодна погода. В умовах антициклону хмар буде мало, що сприятиме додатковому вихолоджуванню арктичного повітря. Найближчої ночі чекаємо 2-7 градусів морозу, в день на сонці не вище 0-5 градусів тепла. Надалі холод посилиться, але у п'ятницю вже намітиться потепління. До випробування холодом приєднається аномально високий атмосферний тиск. Одягаємося тепліше та уважно слідкуємо за своїм здоров'ям.